На пастирці зухоть різдвяні вітання і віфлеємський вогонь на пастирці у Львівській катедрі. У надвечір'я Різдва Христового о 18 годині урочисту пастирську месу у митрополичій базиліці очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, з яким співслужили настоятель базиліки отець Прилат Ян Нікель і отець Прилат Бенедикт Цежняк та інші священники. Під час літургії харцери передали до вівтаря віфлеємське світло. Після завершення святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький окремо привітав та подякував за спільну молитву присутнім греко-католикам і православним, а також представникам влади і дипломатичного корпусу. З різдвяними святами римо-католиків привітав очільник міста Львова Андрій Садовий. Б'єжте і пійте з нього всі. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.